Пілот там летів, скидав бомбу, він бачив, що в підвал забігають люди, розгортався, робив коло і знов скидав. Тобто це таке було умисне, очевидне вбивство цивільного населення. Всі скаржаться потерпілі, родичі загиблих на те, як з ними спілкуються правоохоронні органи, коли в них беруть свідчення, що в них не завжди хочуть брати свідчення. Що ви сюди приїхали? Я кажу, що сталося? Поясніть, будь ласка. Вони кажуть, от ви зараз сюди приїхали, от під деревами стоять ваші автобуси, росіяни побачили їх вже, вони 100% вас побачили. І зараз на нас почнуться обстріли. От одна людина мені чоловік каже, я бачу просто нашого поліцейського у формі, а в мене панічна атака. І от ти бачиш людину в формі, в тебе... А поліцейський думає, що ти п'яний. У 22-му році, і, мабуть, ще до середини 23-го року, люди говорили, щоб виговоритися. Десь з другої половини 23-го року все менше людей хочуть про це говорити, тому що воно для них стало не неочікуваним, а очікуваним, це зло, буденним. Привіт, це Бабель. Сьогодні ми в Бородянці, і тут ми записуємо новий випуск наших серій інтерв'ю із воєнкорами, журналістами, і фотографами, і документалістами воєнних злочинів. І сьогодні ми говоримо із Анією Мамоновою, журналісткою, яка документує воєнні злочини у лабораторії журналістики суспільного інтересу. Аня, привіт. Привіт, Саш. Власне, ми не просто так зустрічаємося сьогодні в Бородянці, бо, наскільки я пам'ятаю, твоя робота в документуванні воєнних злочинів почалася саме тут, власне, із цих будинків. Наскільки я пам'ятаю, ти тоді працювала в Бабелі, власне, і твоя робота з документалістикою почалася саме тут. Так, 5-7 квітня 22-го року, коли в Бородянку стали пускати журналістів, я приїхала і затрималась тут до червня місяця. Угу. Я приїжджала майже щодня, особливо перші дні квітня, коли до середини квітня розкопували будинки по вулиці Центральній, які розбомбили в Бабелі. Це вулиця, на якій ми зараз знаходимося? Так, ця вулиця, вона центральна, так називається. Колишня вулиця Леніна, її перейменували. Це найбільша вулиця в Бородянці, в селищі. Там пам'ятник Тарасу Шевченку, який розстріляв росіяни, стоїть. І з 1 по 3 березня 22-го року тут були масові авіанальоти. Бомбили 3 дні, більше 3-4 авіанальотів були на будинки. Пілоти підлітали до будинків, вони бачили, що у підвалах ховаються люди, але скидали фаби. Причому це була не одна вибухівка, не одна бомба, а пілот там летів, скидав бомбу, він бачив, що в підвал забігають люди, розгортався, робив коло і знов скидав. Тобто це таке було умисне, очевидне вбивство цивільного населення. Це свідчення, які ти отримала, документуючи ці злочини? Так. Я пам'ятаю, я приїхала в Бородянку, я тут ніколи не була, і для мене це була нова місцевість. І я пам'ятаю, що, по-перше, була повна тиша, всі люди мовчали. Їх було небагато, але це були місцеві, які вижили. І вони так, зігнувшись, ходили. Ми заїхали, там є коло таке, оцей будинок якраз на колі знаходиться. Ці обгризані будинки чорні. І у повітрі було якесь таке, наче не дим, а от цемент цей в повітрі стояв. Мені здавалося, що воно все сіре. Сіре, як відтінок такої смерті. Угу. Не чорної, а саме сіре. Мені здалося, ми цим дихаємо, вдихаємо. І повна тиша. Потім почали вже працювати наступні дні. Вантажівки, крани. І знов-таки всі люди мовчать, ніхто не говорить, а тільки оці машини, які ковшами забирають. Тобто це такий грохіт, оцього цементу. Ми їздили в пункти видачі гуманітарки, там повна тиша. Тобто люди беруть якісь речі, ніхто не може нічого сказати. Тому що те, що вони пережили, і те, коли ми сюди приїжджали як журналісти і бачили, це, не було слів, ти не знав, що тобі сказати. Власне, багато хто з цим зустрівся тоді вперше тут. І, власне, з цього почав свою роботу і з воєнною журналістикою, і з документалістикою також. Для мене це якщо про роботу говорити. Для мене це був не перший досвід. Я на Сході була багато і бачила руйнування, але настільки великого
От я правда зізнаюсь тобі, що я залишалась в Києві, коли почалось вторгнення, і мені здавалося, навіть якщо росіяни зайдуть в Київ, що вони можуть зробити? Ми вже всі вийдемо на вулиці, вони ж не будуть нас танками переїжджати. А потім трапилась Бородянка, сталася Бородянка, ми отримали 1, 2, 3 березня ці світлини, будинки тоді ще тільки починали диміти. І я зрозуміла, що це щось те, що я не можу пояснити, яка має бути жорстокість. Це селище, тут 10 тисяч мешканців, на нього скидати авіаційні бомби по 500 кілограмів тротилу – це щось неймовірне, жорстокість, непояснена жорстокість. Це 426-й будинок, якщо я не помиляюсь. Він називається Осаще. На кругу, це відоме місце на в'їзді в Бородянку. Оце був ресторан, дуже відомий в Бородянці, і тому він так називався. Це перший будинок, на який скинули ФАБи, і тут люди вижили. Це був, я так розумію, одна бомба, і люди з підвалу змогли піднятися, тому що він не сильно обвалився. Я потім там ходила, дивилася, підвал дійсно витримав, тому що в інших будинках було по 2, по 3 вибухівки, бомби скинуті, і підвали, тобто це все маса провалювалась разом з палями в підвал і просто розчавлювала людей. Скажи, а якщо говорити саме про документалістику, ти тут документувала конкретні історії людей, чи ти охоплювала явище загалом всього, що тут сталося? Виключно конкретні історії людей, але ці конкретні історії людей тобі складають картину. Тобто, скільки днів бомбили, де скільки було вибухів на кожному будинку, де хто загинув, де хто знаходився, в якій квартирі, в якому підвалі. Наприклад, всі казали, що пілоти бачили, що скидають бомби, підлітають і бачать, як люди забігають в підвал. І це не одне свідчення, а виживших, не виживших в підвалі, тому що в підвалі ніхто не вижив. А це люди, поряд з будинками на сусідніх вулицях є приватний сектор, і там люди переховувалися, вони бачили, що відбувається з цими будинками багатоповерховими. І що росіяни, наприклад, не дозволяли розкопувати. Тобто, коли вже все це обвалилося, люди кинули щось там, кричати, вигукувати, чи хтось живий. І під'їжджали росіяни і казали, забороняли це робити. І це всі свідчення. Ти одну людину записуєш її досвід, але коли в тебе 10, 20, 15 свідчень, ти можеш цю картину відтворити події. Тобто ти тут, по суті, робила реконструкцію цих злочинів, які ставалися? Так. Да. Як це було? Ти підходила до будинку і опитувала людей, які там були поруч, чи ти шукала людей, які могли бути пов'язані з цим будинком? Тобто, наприклад, там... Я не шукала окремих людей, нікого не визвонювала. Всі були в перші дні, бо поряд з кожним будинком, їх 7 чи 9 по цій вулиці, таких найжахливіших, стояли родичі. Я пам'ятаю, що коли я під'їхала до найзруйнованішого будинку, тоді 359-го, це той будинок, на фоні якого всі фотографувалися. І президент наш, Зеленський, і іноземні президенти, іноземні політики, футболки, всі цей будинок знають. Я під'їхала, навколо нього сиділи рятівники, вони нічого не робили. І стояла кучка людей. І я зрозуміла, що це родичі тих людей, які можуть бути в підвалі. Серед них виділявся один чоловік, Павло Гачніков, тому що він був такий найактивніший, принаймні той, хто щось намагався зробити. Він дуже сильно вірив, що в підвалі можуть бути люди живі. Він знав, що з цього будинку у Саші вийшли живі люди, і він так само думав, що там він шукав свою маму та батька, і він дуже сподівався, що вони там живі, там голодні, втратили свідомість, ще щось, але що вони були живі. Хоча це був вже 35-ті сутки чи 34-ті. Всі рятівники на нього дивилися, як не сповна розуму. Вони казали, що люди не можуть таке витримати, але
Ну, якщо людини є надія, він підняв всю область, тоді не було кранів, бо там було дуже складні Да, він руйнування. здається, їх знаходив, щоб сюди їх привозили. Да, він ДСНСникам, якісь там люди відгукнулися. Ну, він був такий найактивніша людина, яка все це якось там. І по ньому було видно, як йому боляче, як він нервувався, але з ним можна було розмовляти. От. І потрошку, коли ти з ним розмовляєш, до тебе підходять інші люди, кажуть, а що ви, а як ви, починаєш пояснювати. І кожна людина тобі каже, а я бачив, як пілот підлітав. А я кажу, а з ким ви ще це? Може, є хтось ще бачить? Да, я був зі своїм сусідом в цей момент, я документую сусіда. Так ти потрошку збираєш якісь історії. Потім вже через час, через якийсь, здається, у травні я написала текст про те, як бородянці шукають безвісти зниклих людей. Це була історія 326-го будинку, там зникли 3 родини. Ну, там я вже знаходила по інтернету, але теж я спочатку знайшла одну дівчину, яка втратила двоюрідного брата, тітку та маму, і вона вже мені знайшла всіх інших родичів, людей, які зникли безвісти в цьому будинку 1 березня, коли він обвалився через бомбардування. От і ти так потрошку. В цьому будинку я знайшла Григорія Оводенка. Це дідусь, якого вивезли в Білорусь. Це на початку окупації ще. Це було десь у середині березня. В їх будинок бомба чи щось. Ну, от, він досі зруйнований стоїть, в них не було вже опалення, нічого, вони жили в підвалі. В нього була, йому, здається, під 90 років. Їй там щось за 80. І жінка ще хворіла, здається, в неї була деменція. І вона вийшла на вулицю в якийсь момент і загубилася. Я з ним познайомилась у червні 22-го року. Вона була вже в списках безвісти зниклих. Він сюди постійно приїжджав, її шукав. Але от він вийшов на вулицю, його підхопили російські військові. Спочатку хотіли, щось там навіть йому погрожували зброєю, а він маленький, ну, щуплий дідусь старий. Він каже, да я ж там свою дружину шукаю. І вони його якось раз відвезли у церкву. Тут є церква Московського патріархату, там батюшка відомий тим, що до нього потім приходило СБУ. Він під час окупації давав інтерв'ю. Вітав росіян, казав, от якби ви в 2014 році сюди прийшли, вас будуть з квітами вітали. І від його церкви вивозили людей в Білорусь. Ну, як вивозили? Депортували. От, і його десь він місяць пробув в Білорусі. Він сказав, що його не насильно вивезли, тому що просто вже умови такі були нестерпні. Холодно, голод. І коли йому сказали, що зараз російські військові, там 20 людей повезуть в Білорусь, давай тебе дід, ну, він погодився. Десь місяць. А потім він сам вертався, такий старенький дід з Білорусі. Тобто їх навіть не на кордон з Україною привезли, а він через Європу мусив виїжджати, в'їжджав, і вже тут його рідні сини, здається, в нього син чи дочка, вони ж не знали, живий він, не живий, тому що в Білорусі їм не давало зв'язатися зі своїми родичами. Він вже тільки в Європі зміг до когось там підійшов і сказав, знайдіть мого сина, знайдіть моїх дітей, і от тоді вони вже, мабуть, це був квітень. І вже в травні, здається, ти написала про цю історію для Бабеля. Це, здається, про пошуки зниклих безвісти. Да. Це про 326 будинок. От, там був окремий текст, я його писала з колегою разом про людей, яких вивезли в Білорусь, і окремо я написала текст про будинок, в якому, ну, як люди, які втратили своїх близьких, не знають, що з ними сталося, як в них беруть ДНК, з якими проблемами вони стикаються. Тому що ми під час війни маємо ті проблеми, які ми мали до повномасштабного вторгнення, вони нікуди не пішли. Це проблеми правоохоронної системи, проблеми судів, проблеми лабораторій, проблеми банального спілкування з людьми. Всі скаржаться потерпілі, родичі загиблих на те, як з ними спілкуються правоохоронні органи. Які в них беруть свідчення? Коли в них беруть свідчення, що в них не завжди хочуть брати свідчення, що якщо тобі потрібна довідка, а там постійно, коли ти в цей процес ходиш, тобі потрібна довідка, щоб здати ДНК, щоб отримати ще якусь там довідку про смерть, або ще щось. Ти не можеш ці банальні довідки
Коли потім ти зустрічаєшся з керівниками цих відділів воєнних злочинів в поліції, тобі кажуть, та ні, ми всі так старанно працюємо, а хто там у нас такий слідчий? Ми зараз от його покараємо. Люди, наприклад, в Бородянці, родичі, по 2-3 рази здавали ДНК-проби навесні 22-го року, щоб якісь рештки встановити. Це своїх рідних? Так, да, своїх рідних. І от Аня Матвієнка, яка от втратила маму, тітку і брата, вона навіть один тест ДНК зробила за власні кошти. 10 тисяч гривень їй обійшовся цей тест. Тому що в неї один раз взяли, сказала, ми загубили. Вона, поїжджайте, значить, то в Бородянці в неї взяли, потім її послали в Білу Церкву, потім ще кудись, щось вони там губили. Вона на третій раз не витримала, здала за свої гроші, їй за тиждень чи за 2 зробили цей тест, віддали, і вона змогла порівняти, що це дійсно її маму знайшли мертвою і двоюрідного брата. Ти загалом з людьми, з якими історії яких ти документувала, ти з ними підтримуєш зв'язок? Да. Я майже зі всіма підтримую зв'язок протягом цих 2 років. Ми не стаємо друзями, ми розуміємо біль один одного. І те, що ми не стаємо друзями, це правильно. Всі, хто працюють якраз такими темами, вони кажуть, що треба, є така практика. Треба, щоб людина розуміла, що перед тобою все ж таки журналіст і документатор, а я розуміла, що передо мною людина, яка пережила досвід, і потрібно задокументувати виважено. Тобто це для нас всіх так простіше, але, звісно, що вони мені допомагають пережити мій досвід, пов'язаний з війною. Тому що я від цих людей за ці 2 роки почула дуже багато того, що хотіла почути протягом 8 років, до початку повномасштабного вторгнення. Що ти маєш на увазі? Я сама з Луганської області, з Луганська. Мій дім окупований, моє дитинство окуповане, моє життя окуповане, моя родина окупована. І ти маєш на увазі, що ти від цих людей, ти розумієш, що цей біль, є зараз з ким його розділити? По-перше, да. Я 8 років чула від людей, дуже мала кількість людей розуміли, що таке, коли твій дім окупований, що таке окупація. Взагалі не розумів, наскільки це якесь непояснене таке відчуття, що втрата твого дому, що ти не можеш спокійно приїхати до себе додому, тому що хтось прийшов і його окупував. А ще тобі вдогонку кажуть, да ви ж самі цього хотіли. А ми не хотіли. А навіть якщо хтось і хотів, то нас не спитали. І люди могли передумати. І це такі наслідки. Це ж не просто окупація, там війна, там обстріли, там загиблі мої родичі. Після Бородянки ти документувала злочини і висвітлювала історії і з Ізюма, і про Мелітополь ти писала, і про Херсон. І я трошки хотів запитати про таку буденну твою роботу в лабораторії журналістсько-суспільного інтересу. Якщо говорити про те, як це виглядає для тебе, які загалом історії ти найчастіше документуєш? Це якісь великі кейси, типу там підриву Каховської ГЕС, чи це маленькі конкретні історії конкретних людей? Тобто, це більш щось велике, чи це таке рутинне, повсякденне зло? Велике складається з маленького. Угу. Якщо ми кажемо про злочини проти людяності, то найчастіше це тортури, і це Херсонська область, катівні. Але коли ти документуєш кожну історію окремої людини, в тебе складається величезна машина, яка репресивна існувала в Херсонській області і досі існує. От ми зараз з тобою розмовляємо, а на окупованій території, на лівому березі, в Херсонській області, в Запорізькій області, в Донецькій, в Луганській області катують людей. От прямо в цю секунду ми маємо це розуміти, коли ми кажемо, що хтось там щось собі вибрав, що вони вже якось почали жити, давайте ми тут залишимо, як є, лінію розмежування, там же якесь життя, щось там в Маріуполі побудували. Саме в цю хвилину десь катують людину. Я вже не кажу про російські в'язниці. Крим. Після 22-го року всюди з'явилися нові катівні.
Зараз на лівому березі, щось там за останніми дослідженнями, тільки на цьому шматочку лівого берега там щось близько 20 катівень, де перебувають близько 1000 людей. І це ж те, про що ми дізналися, тому що з тим краєм нема зв'язку, там люди бояться говорити. Це якісь такі дуже обережні зв'язки, дуже обережний збір інформації, тому що ти щоб не поговорив, нашкодити. ти поговорив, а людину забрали. Тобто ці от великі явища, які ти описував, це якась мережа катівень і більші злочини, вони всі складаються з маленьких, з конкретних історій людей. І кожна історія, вона розглядається окремо, чи вони всі розглядаються разом? Кожна окрема. Це я вже, як журналіст, їх складаю в якийсь пазл. Угу. Коли пишу великий текст, як працювала якась катівня, або хто її очолював, або взагалі що відбувалося, як там захоплювали територію, як починалися воєнні злочини, з чого, що стало каталізатором, хто цим керував. Загалом твоя робота вона публічна чи не публічна? По воєнному по документуванню. Не публічно, тому що це конфіденційні розмови з людьми. Часом вони хочуть бути публічними, ми з ними окремо обговорюємо, часом ні. Найчастіше люди не хочуть бути публічними, тому що вони бояться. В них залишаються родичі на окупованих територіях, в них залишаються їхні родичі, друзі в катівнях. А в них родичі воюють і бояться, що, наприклад, якщо когось візьмуть в полон там, російські військові, то це може якось вплинути. Навіть є таке, що ті, хто живуть в Херсоні, там же ж 5 кілометрів відстань, Дніпро і все. Да? Вони бояться навіть прильотів. Що один чоловік мені казав, що я от зараз з вами поговорю, якщо я публічно назву своє ім'я і прізвище, росіяни знають мою домашню адресу, бо вони ж мене там в полоні тримали 3 місяці, катували. Вони просто адресно мені щось пришлють. Ми передаємо Генеральній прокуратурі, ми співпрацюємо, все, що ми документуємо, і вони розглядають. Дуже часто, там є такий нюанс, Кримінально-процесуальний кодекс України, він говорить про те, що слідчі дії можуть проводити тільки слідчі. Ми не слідчі. Все, що ми документуємо, воно якби може бути помічним слідчим, але воно не може бути доказом. Ага. Тому ми, наприклад, прокуратурі передаємо якийсь там шматок, там 80 задокументованих історій за місяць чи за 2 місяці. І вони їх перечитують, там, може щось там, когось взагалі, ми дуже багато людей знаходимо, яких вони досі не опитали, і вони їх опитують. Або знаходять якийсь момент, який я як журналіст спитала, а слідчий не подумав. Ну, тому що в журналіста більше практики взагалі розмовляти з людьми, про щось там, ну, помічати якісь деталі. Ну, це специфіка така. І вони там по-новій можуть опитати людину. Ти назвала цифру, що це може бути 80 опитаних за місяць, за 2. Тобто у вас кількість людей, з якими ви працюєте, вимірюється десятками? Так. Да. Як ви шукаєте історії, які варто документувати? Я розумію, що кожна історія важлива і кожну треба задокументувати, але як ви вирішуєте, з чим саме вам треба працювати? Тобто ви відштовхуєтесь від якогось явища, яке сталося, або злочину, який стався? Ні, ну ми намагаємося задокументувати всі випадки, що знаходимо, да, воєнних злочинів. Їх дуже багато, міжнародне гуманітарне право, все описано, Римський статут описано. Але, наприклад, зараз ми зосередилися на подвійних обстрілах. Це оці даблтапи? Так, це коли раз ракета прилетіла чи шахет, приїжджають рятівники швидкі і другий прильот. Це заборонено міжнародним гуманітарним правом. Росія це робить. Або, наприклад, нове явище скиди дронів. Атаки дронами настільки широкомасштабні, і дрони 24/7 в повітрі. Це от Покровський напрямок, Херсонська область, це узбережжя. І ну, якби дрони використовують на війні давно, але мені здається, я можу помилятися, що от саме це як зброя масового знищення, вона от зараз в Україні якесь
нове випробування проходить, тому що ми коли документуємо історії скидів дронів на Херсонській області, то люди кажуть, ми навіть собаку не можемо вийти, погодувати, тому що вони постійно в повітрі. Ти тільки з будинку виходиш, на тебе падає вибухівка. Я підписана в Інстаграмі на дуже багато медіа про Херсон. І моя стрічка складається з історії. Жінка, яка пережила вже 3 напади дрону. Тобто на її машину скинули, на її будинок скинули, на її льох скинули в якому. І це ж там протягом півроку. В твоїй роботі ти часто працюєш у прифронтових містах. І я хотів запитати, чи не заважають, точніше, наскільки сильно заважають обстріли і удари по цивільним в твоїй роботі? І наскільки часто ти стикаєшся із цими, зокрема під час роботи на Херсонщині? Бо ми багато знаємо про скиди конкретно по цивільним, по удари FPV на прибережній зоні. Чи стикалася ти з цим в своїй роботі і як це заважає? Це втомлює, тому що коли ти пишеш людину, розмовляєш з нею, проводиш інтерв'ю, і на твоєму фоні постійно ці вибухи, і ти постійно думаєш о тому, що зараз з тебе може прилетіти, воно там від тебе відлітає, чи на тебе летить, далеко, близько. Це таке напруження, що набагато більше сил, в 2-3 рази ти витрачаєш сил, ніж в звичайній обстановці. Я це дуже часто помічаю, що ти всього 3 години з людиною розмовляєш, а наче ти з нею 12 годин проговорив, таке відчуття поважкості. І людина дуже втомлена, і я сама дуже втомлена. Та навіть водій втомлений, який просто десь там чекав, тому що ти напружений. Важко людей задокументувати, тому що треба до них приїхати, а ти не можеш. І ти постійно відкладаєш цей приїзд. Або ти приїхав, чекаєш, бо в них вже повітряна тривога оголосила, і військові тебе не пускають. Або ми в липні працювали в селі Нова Воронцовка, це прямо на колишньому водосховищі. Раніше вони називали його своїм місцевим морем, зараз кажуть мертве море, тому що там нічого немає, воно висохло. І навіть паркан стоїть, тому що там є поліцейські біля берега цього Каховського водосховища. І вони там знаходяться саме для того, щоб ніхто туди не ходив. От уяви, ти живеш в селі, і ти навіть не можеш туди піти. Тому що FPV-дрони 24 години, без перестанку. Там постійні обстріли. І от ми приїхали в це селище. У нас був розмова з людьми, взагалі на тему внутрішніх конфліктів в цій громаді, як їм побудувати нове життя після окупації, після військових дій, тому що вибухи тривають, і життя триває, треба якісь нові вибудовувати зв'язки, а вони розірвані. І ми їм допомагали з цим, тому що люди казали, які в них є проблеми, а ми зі свого боку ділилися своїм досвідом, як це можна вирішувати. І от ми приїхали на невеличких автобусах, 2 автобуси, заховали їх під деревами, це було літо. І я щось вийшла когось зустріти ще, ми проводили цю подію в підвалі школи, тому що це як бомбосховище. І бачу, що до мене йде делегація людей вже місцевих, таких 5-6 людей, чоловіки, жінки, і вони прям розлючені. Я розумію, що щось відбувається. Вони до мене підходять і на емоціях просто люди. Що ви сюди приїхали? Я кажу, що сталося? Поясніть, будь ласка. Вони кажуть, от ви зараз сюди приїхали, от під деревами стоять ваші автобуси, росіяни побачили їх вже, вони 100% вас побачили. І зараз на нас почнуться обстріли. І люди настільки вимотані і перелякані цими обстрілами, що вони не хочуть не говорити, не розповідати про своє життя. Вони не хочуть, щоб до них хтось приїжджав. Зайвий раз ти не можеш виїхати на машині, тому що ми постійно останні півроку чуємо. FPV-дрон скинув вибухівку на цивільну машину, на машину швидкої допомоги. Це не вибіркові обстріли. Це якась це зброя масового знищення, яка зараз випробовується в Україні. Дрони використовують давно, але в такому масштабі. І ось з таким цинізмом.
Ти зараз згадала про обстріли і те, як люди на них реагують, і як це впливає на документування. Загалом важко розговорити людей, щоб вони почали свідчити? По-різному, як завжди. Людині треба час для того, щоб вона Звикла до тебе, довірилась? це можливо. Я не про це хотіла сказати, а про те, щоб час зрозуміти, що вона може поговорити. Тому що, от, наприклад, дуже багато людей після обстрілів, наприклад, якщо ми там згадаємо обстріл в Грозі, або обстріл дронами на Херсонщині, Покровському напрямку, або от в Сумах я була, документувала по геріатричному пансіонаті. Кап летів і врізався в них, і вже там в ярку вибухнув, на щастя, не зруйнував до кінця будівлю. То от людям в цих ситуаціях треба час прийти до тями, щоб з тобою поговорити. Потрібно хоча б тиждень-півтора, щоб вони от якось це в них вклалося. І це якраз той термін, коли в них ще з пам'яті нічого не старається. Тобто людина все дуже добре, чітко пам'ятає. Там, якщо її катували, то як ця людина виглядала, де її тримали, все. Як загалом ти шукаєш баланс між тим, щоб все ж таки отримати важливе свідчення і не призвести до ретравматизації людини? Для цього є методики. А ви працюєте по протоколу? Абсолютно. Перед тим, як ти стаєш документатором, то ти проходиш тренінги, або це постійно ти чомусь вчишся. Але це не ми придумали. До нас журналістика травми існує там понад 20 років. Це відома історія. Це ж не тільки для журналістів, які працюють з воєнними темами, військовими темами. Все це почалось з того, що в Америці журналіст пережив обстріл цивільний, там хтось на когось напав, я вже не пам'ятаю деталі, і тоді не змогли. Він на собі відчув, як з ним не можуть журналісти розмовляти. Вони його травмували повторно. І з цього вся історія почалася, і так вона розвивається. Головне не залишати людину в тих емоціях, про які він тобі розказував. Тому ти в кінці маєш, ти з ним поговорив, все задокументував, а в кінці кажеш, а що ви зараз будете робити? І людина якби повертається в це. Ти починаєш, а як там у вас на роботі? Ти якби от життя продовжується. Да? От ви там зараз в магазин, а давайте я вас провожу в магазин там. І вже легше. Ти ніколи не маєш поспішати, людина нікуди не має поспішати. Ви з нею про це домовляєте, що вам потрібен там певний час, щоб ніхто не заважав. Це конфіденційна розмова. Журналісту не дзвонять там редактори, родичі, ніхто його не відволікає. Він сконцентрований на тому, що відбувається. Тому що ти говориш з людиною, яка пережила дуже важкий досвід. І ти маєш цей досвід поважати і правильно, грамотно його задокументувати, щоб це було корисно слідчим, музею, якомусь там усному архіву пам'яті чи не усному архіву пам'яті, написати статтю. І щоб ти сам ще не травматизувався. Тобто не можна оце пірнати емоційно в цій історії. На себе переносити. Абсолютно. І не можна злитися, не можна емоції. Дуже часто тобі людина щось розповідає, і ти починаєш злитися. А не можна цього робити. Тому треба відчувати ще й свій біль. І біль людини розуміти. І дуже якось по крапелькам. Це важка робота, але треба її комусь робити. А коли людина, наприклад, ти працюєш з людиною, від якої ти маєш нібито отримати якісь важливі свідчення, і вона закривається, не хоче говорити, ви з нею пробуєте якось працювати, щоб все ж таки щось реконструювати, щось відновити, якісь дані? Чи все ж таки ви залишаєте людину просто в спокої одразу? Це зрозуміло перед тим, як ти документуєш. Ти зв'язуєшся з людиною, говориш, я займаюся тим та тим, та мені потрібно, щоб ви мені там розказали. Якщо людина не хоче, ніхто її не буде примушувати, це її право. Якщо людина хоче говорити, ти кажеш, але мені потрібно, щоб ви там деталі згадали, або я буду вам ставити запитання, щоб вони у вас не викликали зайвих емоцій.
Нам потрібно, щоб нікого не було стороннього в кімнаті, щоб ми розмовляли. Ти це все проговориш, людина вже якби готується морально, емоційно до цього. Ти до неї приїжджаєш, там нікого вдома нема. Вона каже, от я там водичку нам поставив, тому що знаєш, що ми там довго проговоримо, мені треба буде там пити. Якщо нема води, то кажеш, а давайте там водичку один одному. І такі якісь банальні речі, які роблять простіше це розмову. Абсолютно. І людина починає згадувати. У нас же ще якісь запитання такі. Не так просто людина не відповідати, тому що от в нас як люди кажуть, росіяни мене схопили. Хто? А для мене, я не можу таку фразу залишити. І я ставлю запитання, чого ви вирішили, що це були росіяни? А для людей це, як чого? Для них це очевидно вже. Для них очевидно, для мене, як документатор, не очевидно. Я кажу, які були нашивки, який одяг, як розмовляли, чи був в них якийсь там специфічний акцент, яка зовнішність, може очі, може вимова, може якесь там слово. Були розпізнавальні знаки, номерні знаки на машинах. Номерних знаків росіяни не було, вони не їздили. Але вони всі ходили з нашивками, тому нам це полегше, люди їх бачили. Дуже багато, коли людина сидить в катівні тривалий час, то це таке от... З іншого боку, взагалі, в неї спочатку її там 2-3 тижні дуже сильно лупцюють, катують струмом, сексуальні злочини. А потім її не випускають. І якби менше вже це забувають про неї. Десь там забувають, десь вже розуміють, що вона зараз не буде розмовляти, відкладають на інший час. Третіх починають використовувати в пропаганді, там з ними возити якісь ролики, знімати, як вони там диверсанти, люди кажуть, аби не катували, якусь там несенітницю на камеру говорять для російського телебачення. Але ці люди, які були ще 2-3 тижні тому їхніми катами, вони якби, по-свойськи. Не друзі, це не можна так казати, але вже в них ставлення до цієї людини, яка в полоні, трошки інакше, трошки легше. І вони там щось про себе починають розповідати, про своїх дружин, дітей, хто де вчився. Виявляється, що там один взагалі був фанатом Одеського Чорноморця, це футбольний клуб, і в них там є родичі. Я для себе шукаю відповіді, як вони 3 тижні тебе ловцюють, вбивають, над вухом в тебе стріляють, інсценують зґвалтування або гвалтують тебе, а потім з тобою починають по-іншому розмовляти. Я досі не можу для себе це пояснити, але це цікаве таке спостереження, прояв людський. Це росіяни, мені ці історії якось так підштовхнули мене на думку, що для них катування – це не... не фізичне там задоволення, да? Тому що мені принаймні спочатку здавалося, що людей катують якісь садисти. Не може нормальна людина витворяти те, що вона витворяла. Не може вона пристібати електричний струм до різних частин тіла і спокійно за цим спостерігати. А потім я зрозуміла, що, мабуть, вони не садисти, а для них це просто робота. От якось я так зловила себе на думці, що мабуть, вони все життя виросли в таких умовах. Вони взагалі не розуміють, що таке нормальне ставлення один до одного, не в родині, що таке любов, що таке тепло, що таке повага. Що для них піти когось полупцювати, а потім з ним наче почати дружити в умовах же катівні, це все нормальні явища, які вони переживають в своїй Росії з собою. Тому для нас це щось, що ми не можемо пояснити, а для них норма, стандарт життя. Ми не просто так зараз тут зупинились. Да. Наскільки я пам'ятаю, тут раніше, ще на початку 22-го року і після звільнення Бородянки тут був будинок дуже відомий. Да, будинок 359. Це найзруйнованіший будинок України, який тоді називали. Він нагадував будинки, які в Маріуполі знаходяться. На його фоні фотографувалися президент, іноземні лідери. Да, всі, хто міг, фотографувався, тому що звернення Зеленського було під Новий рік на його фоні. Це будинок, який не забути. І от виявляється, що в 23-му році його знесли. Як і знесли інші будинки. Там от трошки далі був ще один будинок.
І ми йшли з тобою по Бородянці. Ця вулиця була вся в таких будинках, плюс-мінус. А їх тепер нема. Там стоять нові будинки. Я коли це побачила, я була трошки подивована в поганому сенсі. В контексті меморіалізації, маєш на увазі? В контексті війни, скажімо так, широко. Тому що я розумію бажання людей, які вижили, які взагалі не пережили те, що тут сталося, а поїхали вчасно, бо ще щось, собі мати квартиру відбудовану, нову квартиру, називаємо речі своїми іменами. Але ми живемо не в мирний час, а в нас триває війна. Тепер цього немає, ми не можемо це побачити. І забувається, от якраз забувається, що таке війна, що таке окупація, що таке бомбардування, тому що ми знесли ці будинки. Абсолютно. Ти ж як відчуваєш цей біль, як ти пам'ятаєш його? Або через мистецтво, або коли ти перед очами це бачиш, можеш до цього доторкнутися. Я розумію, що всі будинки залишити до цього часу було неможливо. Але будинок, на якому були малюнки Бенксі, який будинок всі знають у світі, тому що всі бачили ці світлини, залишити, мені здається, було необхідно. Причому залишити і на якісь десятиліття, тому що тема, як нам розповідати про цю війну, які нам робити меморіали, це розмова і питання не одного дня, не одного року. От ми зараз йдемо, іначе тут нічого і не було. І тому і люди забувають, що в нас війна. Тому оця відстань, ми наче кажемо, це для того, щоб не було травми. Ми таким аргументом так багато речей виправдовуємо, що потім виявляється, війна десь там. Війна зі мною не станеться. В мене дуже багато знайомих зараз кажуть, та це в полон потрапляли, незрозуміло хто. Людей вже забулося, що в полон потрапляли будь-хто. Тому що ми якраз зносимо оці нагадування того, що таке війна, що таке, з чим ми воюємо, з якою жорстокістю ми воюємо. І чому ми це робимо? Ми це робимо не тому, що хтось захотів чи не захотів, чи хтось хоче воювати, чи це його стосується, чи не стосується, а тому, що нас хочуть знищити. І я коли приїхала в Бородянку, в мене був такий неетично-професійний момент, я тобі зізнаюся. Я як людина з Луганська постійно запитувала, а от коли була окупація Луганська, ви якось про це думали? Я, мабуть, так щиро це запитувала, без злорадства. Я потім і в Херсоні це питала, і на Сумщині, на Харківщині. Що люди щиро мені відповідали. Вони зізнавали, що, ви знаєте, ні, ми тільки зараз зрозуміли вашу трагедію, відчули. Шкода, що таким шляхом. От остання у мене була розмова з чоловіком на Херсонщині, його катували на правому березі, потім перевезли на лівий берег, він, на щастя, повернувся живий. Да, і от мені буквально на минулому тижні казав, що тільки досвід людей з окупованого Криму і Лугансько-Донецької області, ті 8 років, він зараз відчуває, що наш досвід співпадає. А, наприклад, навіть люди, які в Херсоні вижили під час катувань, вони вже не відчувають підтримку від всієї іншої України, яка не була окупована. Ця людина мені каже, коли деокупували Херсон, всі до нас приїжджали. Всі хотіли якихось історій про розслідування, катування, хто де був, як захоплювало, хто чим керував. Каже, ми всі вивертали душу. Для нас це було боляче, це згадувати. Але ми це робили, тому що ми хотіли справедливості, ми хотіли, щоб про наші страждання всі знали. І не забули. І не забули. Пройшло 2 роки. Каже, про нас всі забули. Від держави до людей, які десь там щось відпочивають чи не відпочивають, і кажуть, це ви винні самі, що опинилися в окупації в Херсоні. Каже, нас треба лікувати, людей, і посттравматичний синдром. От одна людина мені, чоловік, каже, я бачу просто нашого поліцейського у формі, а в мене панічна атака. І каже, це не тільки в нього. Він каже, в мене є кілька людей, які ми там спілкуємося.
Ми були всі в полоні у росіян в Херсоні. І от ти бачиш людину в формі, в тебе. А поліцейський думає, що ти п'яний. Він каже, ну від тебе не тхне алкоголем, значить ти підб'є наркотик. І починають. От цю людину, з якою я розмовляла, його вже кілька разів відвозили на перевірку наркотичних речовин. І в Миколаєві, і в Херсоні це було. Він одного разу навіть втік не витримав, просто сів в машину і поїхав. От, і каже, що нікого немає цього співчуття. Якихось довідок немає, якихось ще чогось не вистачає. Він дзвонив, йому не відповіли, він дзвонив, йому не підтвердили. Навіть цей статус підтвердження, що ти був у полоні, там же ж не всім його підтверджують. Якщо навіть людина була в полоні і надала всі документи, які надав інший. В мене така, от з мого досвіду приклад. 2 людини сиділи в одній камері в один і той же час. Разом зібрали... Одного підтвердили, іншому. Да, разом зібрали однакові документи. Як так? Вони свідчили на Один користь. про одного. Да. Одному дають статус полоненого і виплатить ці 100 тисяч гривень, іншому відмовляють. Ти багато працювала з відомими такими резонансними історіями. Це був і обстріл Охмадита, і обстріл села Гроза, де загинула половина усіх мешканців. І як це було працювати з людьми і опитувати людей одразу після травми, одразу після цієї трагедії? В Грозі було простіше. Простіше. Так, тому що я, по-перше, приїхала через пару днів, як це сталося. Це, здається, було четвер, а я тільки в суботу приїхала. І якби люди, перша хвиля журналістів, вони так трошки видихнули. Це те, про що я говорила. Пройшло якесь таке усвідомлення. Да? Ти хоча б ніч, 2 ночі треба людині переспати, щоб в неї в голові це все склалося. І я там була 2 дні, і перший день я зі всіма знайомилася, з ким можна було, і пояснювала, що я хочу зробити, задокументувати, як це буде відбуватися, для чого це. І вже наступного дня ми домовлялися, що я буду приходити. Я приходила, хтось казав, я подумав, відмовляюся, хтось навпаки був згодний. Якось в Грозі було, через те, що час. В Охмадиті було дуже складно через те, що... Години прямо після. Да, і я, як тобі сказати, я ж сама пережила цей обстріл, тому що це поряд зі мною недалеко, але перед цим прилетіло 6 ракет там в завод біля мене. Я за цим всім спостерігала. В мене є така погана риса. Я не йдеш в укриття? Не йду в укриття, я не можу. Мені потрібно це побачити. Воно це що журналістське на грані ризику власним життям. І це було вперше 6 ракет в одне місце. Мене з балкона так викинула хвилю на кухню. Я навіть не знала про Охмадит. Я схопила аптечку, турнікети, отак от прям, скільки в мене вдома було, в мене їх так багатенько, і побігла на вулицю з водою. І було так, біля метро Лук'янівка розкидані люди, всі в крові. Якось там, слава Богу, мені не треба було таких поранень з турнікетом. Я не зустріла, тому що це все ж таки люди, до них вже медики підходили, а я там якісь голови перематувала, тому що дуже багато людей порізало склом. Люди не хотіли їхати в швидкі, ми там з поліцейськими їх вмовляли. В мене руки всі в крові, якась агресія. Потім я почала сфотографувати взагалі, що димить. І до мене підбігли чоловіки і почали в мене виривати телефон. Вони на мене кричалися, я думала, що зараз вони взагалі мене поб'ють. Я щось там теж на емоціях відповідала, показувала якесь посвідчення журналіста. Вони його так почали розірвали, там топтали. Тобто це такий, тут в тебе руки в крові, тут на тебе нападають. І я заходжу в квартиру, відкриваю новини і розумію, що в Охмадит потрапили. І я просто так от вимила ці руки від крові. І пішла в Охмадит розбирати завали. І я була в такому емоційному
що я навіть не знала, з чого почати. Я зайшла туди і почала робити не журналістську роботу, а волонтерську. І пішла розбирати завали. Я з усіма взяла цей віник, ми там щось ці скло виносили. Десь години 2-3, оця от важка робота, я якби цей стрес з себе в мене виходив, я мовчки це робила методично за всіма. І потім вже під вечір я якось почала казати лікарям, санітаркам, що хто я, чому я тут. Просити контакти, щоб вони мені розказали свої історії. І я ж робила це не одразу, документувала їх на місці. Тобто нам треба був час, щоб людей теж. Тому що дуже багато лікарів вдарилися головою, посікло, вони пішли на лікарняни. В моменті, я прийшла, я порозбирала завали, поговорила з людьми, прийшла і написала статтю, ми її розмістили, здається, в 5 чи 6 іноземних медіа. Там це були медіа і в Азії, і в Східній Європі, і в Латинській Америці. Я пам'ятаю, що мені присилали мою фотографію різними мовами, різними цими іерогліфами, символами. Це було так для мене новий досвід. Але от саме документування, якщо ми говоримо, то воно відбувається пізніше, щоб час треба людині з тобою поговорити. Це не може бути похаб. Ти ж не чайка, яка вихоплює цю інформацію. Було тут таке, що люди спочатку відмовлялися свідчити, а потім через якийсь час вони це якби обдумували, проживали і поверталися до тебе? Так, це дуже часта історія для всіх документаторів, що ти кажеш, людина не хоче. Вона боїться, соромиться, не хоче це знов переживати. Потім якось починає з тобою переписуватися в соцмережах. Ти ж все рівно з нею вже все, потоваришував, ти з нею якісь там запити їй кинув. Вона щось тобі подзвонить, щось там ще, а потім каже, давай поговоримо, ця близькість має різні люди. Тут треба і час, щоб людські стосунки сформувалися між вами. Дуже багато людей потім погоджуються, і це нормально. Коли люди погоджуються говорити, то ти помічаєш, навіщо вони це роблять? Вони хочуть допомогти тобі, чи все ж таки це для них важливо розповісти? Допомогти маю на увазі, зібрати свідчення. Чи для них важливо зафіксувати це для них самих? У 22-му році, і, мабуть, ще до середини 23-го року, люди говорили, щоб виговоритися. Вони пережили такий стрес, зіткнулися з таким садизмом, горем, щось таким неочікуваним, що їм потрібно було про це говорити. Разом переосмислити його. Десь другу половину 23-го року все менше людей хочуть про це говорити, тому що, по-перше, вони вже зрозуміли, що це таке. Воно для них стало не неочікуваним, а очікуваним. Це зло. Буденним, що може бути ще найгірше, ніж буденні села, але ми тепер в цьому живемо. Стали боятися наслідків, що росіяни можуть тобі по адресі прислати цей дрон, або, як в Запорізькій області, де 70% окупована територія, на неокупованій всі бояться розмовляти, навіть в правоохоронні органи, прокуратура, слідчі органи. Через своїх рідних? Там рідні, вони кажуть, ми зараз щось тут скажемо, там приходять, тому що мені тут же наводять випадки, де дізнавалися росіяни, приходили до будинку людей, брали їх в полон, дзвонили людині рідній в Запоріжжі на голосний, щоб в Запоріжжі людина чула, як його зараз там вбивають, катують там. Ти зараз згадала, що десь із середини 23-го року людям вже не хотілося розповідати про цей досвід. Я правильно розумію, що тут є тенденція, що люди дедалі менше хочуть розповідати загалом і свідчити? Чи ти не помічаєш цього, чи надалі? І вона є, ця тенденція, викликана кількома факторами. Найпростіше це боязнь, що людей в тебе родичі на окупованій території, але люди перестали відчувати і розуміти, що це має якийсь сенс. Вони побачили, що наша правоохоронна система не вигрібає. З такою кількістю злочинів маєш на увазі? Ми спочатку їм давали таке виправдання, що така кількість злочинів, кожна система правоохоронна в будь-якій європейській країні просіла. І це правда. Але потім люди, і я теж зіштовхуюсь в своїй роботі,
ми побачили, що взагалі-то їм якби байдуже. Вони можуть нахамити, не взяти свідчення, не відповісти на телефонний дзвінок. Ну, тобто немає якогось такого розуміння, з якою темою ти працюєш. Ти працюєш з воєнними злочинами. Для них це, як для одних було катувати людей, це робота, так само для цих розслідував ти, не розслідував, як ти відповів. Інколи, коли в тебе травматичний такий досвід, як в цих людей, навіть якесь необережне таке слово, якийсь необережний погляд. Там. Або зневага якась в цих словах. Може, людина це і не хотіла, але всі говорять, що слідчим, по-перше, не вистачає якогось такого більш людяного ставлення до людей, з якими вони спілкуються. По-друге, вони нічого не роблять, не розслідують. От, наприклад, навіть Бородянка, перед тим, як з тобою зустрітися, я там написала дівчинці, яка втратила маму, брата і тітку. Ми з нею довго говорили про тему меморіалізації, що має бути в Бородянці, як це пам'ятати. Вона каже, зараз мені не потрібні музеї. І меморіали. Мені потрібно, щоб вбивство моїх рідних розслідували хоча б. А не те, що, каже, я 2 роки дзвоню в поліцію, а мені грублять. От просто спочатку в неї не брали ДНК, губили, потім ці тіла вона довго не могла поховати, тому що їх з одного морга в інше, в третє. А тепер от навіть якісь там довідки про смерть отримати було важко, потім ще щось, якісь... ми ж не знаємо, що сталося з Бородянки. Слідство не закрите. Ніякої відповіді немає. Комунікації з боку правоохоронних органів немає. Журналісти на це не звертають увагу, що великим іменно журналістам, як професія маю на увазі, що ми маємо про це писати, то ми маємо фокусувати увагу суспільства на те, що отут у нас проблема. І у нас проблема зараз з комунікації між правоохоронцями і людьми, які стикнулися з воєнними злочинами. Тому люди нічого не хочуть говорити. Вони кажуть, а який сенс у цьому? Буває навіть так, кажуть, ми з тобою поговоримо, давай, от ти дійсно права, що треба це все запам'ятати, тому що ми забуваємо деталі, через 5-10 років це може комусь знадобитися, може ще пізніше. Але в поліцію не підемо. Це дуже часто історія. Часто доводиться, коли ти поговориш з людьми, потім вести їх в поліцію чи контактувати цих людей саме з поліцейськими? Чи ви віддаєте лише свідчення і поліцейські працюють саме зі свідченнями? Ми віддаємо свідчення Генеральній прокуратурі, не поліцейським. Хоча розслідування веде не ГПУ, не Офіс Генерального прокурора, а якраз поліція. Ми з нею не можемо знайти спільну мову в цьому питанні. Співпрацюємо з Генеральною прокуратурою. Я не можу привести людину за руку, і щоб вона написала заяву. Це знов-таки, навіть порушення законодавства. Але я завжди питаю людину, ви ходили до правоохоронних органів? Це в нас там прямо в протоколі опитування окреме питання. Людина каже, так, ні. Давайте, а чому ні? Я пояснюю, для чого це, як це важливо. А це важливо саме, щоб відкрили справу про правопорушення проти неї, про злочин проти неї? Це важливо від банального, що людині мати документ, підтверджуючи, що це з нею сталося. Потім все ж таки є якісь, я думаю, зараз є там виплати, хто був у полоні. Можливо, ще якісь будуть компенсації, можливо, там у подальшому. Ми не знаємо, як будуть розвиватися події і що там держава буде, як підтримувати людей, які пережили обстріли, катування, викрадення через 5-10 років. І цей статус, хоча б документально підтверджено, що з тобою це сталося, це важливо мати особисто для людини. Для держави потрібно розуміти, що відбувається з нашими людьми. Від статистики до взагалі тенденцій. Тому я вважаю, я всім раджу ходити в поліцію, писати заяву, але не всі хочуть це робити. Ти зараз згадала, як ти пояснюєш людям, чому їм важливо свідчити, а як ти пояснюєш це собі? Чому це для тебе важливо і чому вже більше року ти зосередилась саме на документалістиці? Чому це важливо саме для тебе?
Як би це складне. як би це не звучало пафосно зараз? Чому? Ну, треба бути відвертою, да? На фронт я не йду, я не мобілізуюся там, з певних обставин. 8 років, коли війна була на Сході в Криму, через те, що в мене рідні в окупованому місті, я публічно дистанціювалася від цієї війни, тому що я боялася дуже сильно, за них переживала. І публічно там, в журналістській роботі, в виступах я намагалася оминала цю тему. Да, там, те, що я робила не публічно, це нікого не стосувалося. Після вторгнення це був такий емоційний пік, як людини, яка жила 8 років в затяжному конфлікті, який перетворився на болото, яка майже від усіх чула байдужі, що кинемо цей Крим, кинемо цей Схід. Не було вже ніякої надії, що щось може змінитися. І оце така трагедія, оце ескалація. Це було жахливо, але я думала, що в такий момент це, мабуть, якийсь буде такий прорив. І, звісно, що я пішла в воєнне документування, я зрозуміла, що тепер, якщо всі, то і я маю. Да? Сміливості в мене не вистачило піти на фронт, це я чесно кажу. Не тільки сміливості, да, там, в мене є відповідальність за людей. Тобто це твій шлях в... Я не можу нічого іншого робити. Хоча я пишу цивільні теми, наприклад, справа про суддю Тандира, да, я її не облишу. Про це знає Тандир, це знає родина загиблого Вадима, це знають адвокати Тандира. До цього ти вела справу, описувала багато справу Кирила Тлявова і його вбивства. Да, Кирила. Тобто є якісь такі дуже важливі, як на мене, цивільні теми, які я почала. Які ти надалі ведеш. Да, я їх закінчу, тому що, мені здається, через те, що ми кидаємо дуже багато тем, вони якраз і нічого різких змін на краще в деяких моментах не відбувається. Хоча, все не можна осягнути журналістам, да, щоб підсвічувати, але ми чомусь дуже часто, багато людей фокусуються на чомусь такому легкому, я б сказала, да, як це сказати? Недовготривалому. Да, на 100-метровці. А дуже багато складних тем – це оці марафони на 10-20 кілометрів. Те, що забувається потрошку. І треба це витримати. І я хочу, для мене це важливо. Я документую воєнні злочини, тому що, це для мене. По-перше, а хто це буде робити, крім мене? Верніше, я думаю, що всі мої колеги, які документують воєнні злочини, вони кажуть, якщо не я, то хто? От я саме, як би мені важко не було, як би мені боляче не було, це дуже сильно виснажує. Ти, коли поговориш з людиною, потім у нас там дуже багато документів, які треба оформити, щоб це правильно викласти. І в мене бувають такі моменти, такі історії, що я йду кожні годину-дві інтуїтивно мою руки, тому що це настільки важко. Тобі це сниться, поки все це якось там вкладається. Ти не можеш про це говорити. От, наприклад, в Бородянку ми з тобою 2 роки, я тут не була. Я не могла сюди приїжджати. От тільки зараз я відчуваю, що якось я пережила в цю історію, вона мене потрошку відпускає. Але, добре, я буду цим займатися, бо інші не можуть. І займатися цим, щоб не забути про все це. Щоб злочини не були забуті і не були відпущені. Мені дуже подобається, що мені сказали люди в Ягідному влітку цього року, коли ми з ними говорили про те, як розказувати їхню історію в плані меморіалізації. Вони кажуть, ми хочемо цей музей не для того, щоб ви знали, що з нами зробили росіяни, який жах ми пережили. Не для того, щоб ви відчули це, якось нас пожаліли, а для того, щоб ви знали і більше такого не повторювалось ніде.
І от я це документую, щоб ми знали і якось, щоб ніде це не повторювалося. Дякую тобі. Дякую тобі, Саша.